якщо його забагато розвивається, виникає запалення в усті самої сальної залози і довкола. З'являються так звані пустули, спочатку папули, пустули. Потім, якщо йде запалення довкола усті сальної залози, з'являються конглобатні елементи, вузли. Такі пацієнти вже потребують лікування у дерматолога. І якщо пацієнт не отримує в молодому віці лікування, то захворювання пролонгується на довгі роки. В якому віці взагалі варто, ну, я не знаю, обережніше до шкіри ставитися? Десь потрібна додаткова? В пубертантному віці, коли з'являються перші прояви статевого дозрівання, так? Це що? Оголосіння з'являється в пахових ділянках, в пахвинних ділянках, в ділянці лобка. Так? В хлопчиків іде мутація голосу, так? В дівчаток з'являються перші місячні. В те зоні, яка є, от дійсно діагностик, там ми можемо провести, визначити якраз з допомогою, навіть в домашніх умовах, з допомогою рисової серветочки, визначити, як виробляється шкірне сало. Ми прикладаємо до лоба, до носика, до підборіддя рисову серветку і забираємо залишки шкірного сала. Ми бачимо, що в одних менше виробляється шкірного сала, в других більше. Серветочка повністю заповнена виділеннями шкірного сала. Значить, цим пацієнтам чітко, вони ще не мають запальних елементів, в них ще немає вогревої хвороби. Ми їм радимо забирати комедони в косметичному закладі. Якщо ж десь є вже запальні елементи, то спочатку треба лікуватися дерматолога, а тоді проводити косметичну реабілітацію. Треба правильно і чітко розробити стратегію. Перехідний вік зразу призначити очисну серію і обов'язково призначити таким пацієнтам дослідження, якщо бачимо, що є запальні елементи, і вони щораз тим більше збільшуються. Така проблема, вона не просто проблема, вона проблема і роботи шлунково-кишкового тракту. Найчастіше це хронічні гастрити, хронічні коліти, ентероколіти. І це зникне, як тільки почнеться сексуальне життя і тому подібне. Ну от, як ви до цього, до такої думки ставитеся? Ну, ви знаєте, якщо є комедони, перша стадія вогревої хвороби, коли в те зоні з'являються комедони, спочатку вони чорні, так, можуть бути вони і закриті, і білі, естетично пацієнта не турбує, хоча він турбує, зовнішній вигляд дуже важливий. І чекати до статевого дозрівання, ну коли вже є запальні елементи, папули, пустули, повірте, пацієнта це буде турбувати, він буде сам собі допомагати, він буде старатися це забрати і протерти борнолевим тютюновим спиртом, наробивши при цьому і рубців, а ще, не дай Боже, пацієнт схильний до утворення келоїдів. Категорично я ставлюся, треба знайти глибшу проблему, якщо це проблема уже запальних елементів, якщо є папули, якщо є пустули, якщо є вузли. Ці пацієнти мають бути в дерматолога, потім з цим постакне боротися дуже важко. Бо рубцеві зміни, виражені гіперпігментації, вони людину не прикрасять, вони будуть сприяти психоемоційному перезбудження. Такі пацієнти будуть схильні до депресії, переконати їх в тому, що вони є адекватні в суспільстві, буде потім.